Половина плакала, типу не цінять їхню працю, наче посрать. Чуєш? Це його вібрації, лишив себе на діло це. А де ж овації? Де гонорати кожен раз? Йоба біч праці. Заряжений духом Франції, мовної грації. Мій реп хотів окупати смаслі своєї нації. І я би хотів прокидатися в 12 і хавати по кафешкам, де вайфай. І на айфоні кляцать. Писати кентам, типу запізнато басики. Через годину на базі пишем ці жирна реп класика. Убити не від насипа, не як муму Герасим, а лише відібраний ще. Закрутили й гасимо по вихідних максимум. Туса реп-шоу, класно так. Забити битком клуб, чорний хіт, базарим з власником. Він підстігає половину каси, мов авансиком. Тоді ми виходимо, качаємо, п'ємо воду з пластика. Ні, це не фантастика, то лиш не в нас таки. Побачив би сам, віриш, не повернувся би на рівень власний ти. А де та доба, щоби тобі накидали бабла, щоби на хату хавку попити чарку. Ну там на потім добавить. Я буду на пам'ять чити все, що повилітало уже. Гратися не гаражем, побережем, на тур зарубежем. Відкриєм репетиційну, типу доцільно. Новий шеф, думаю, стане грошей. Я витратити їх не на їжу лише. Я бачу мішень. Ну тобто ціль іду малими кроками. Навалимо ми за ціні рідні райони із блоками. І ти не кажи, що зусилля є марними. Мене і зараз кормить реп своїми ударними. Мене і зараз кормить реп своїми ударними. Мене і зараз кормить реп своїми ударними. Мене і зараз кормить реп своїми ударними.